Пані Марія – пенсіонерка. Послугами громадського транспорту користується майже щодня. Каже, їздить безкоштовно, адже має пенсійне посвідчення. По пенсійному. Пенсійний, у нас є пенсійний. Безкоштовно? Ну, є така можливість. Городський автобус по пенсійному безплатно їздить пенсіонерам. Право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті, міських автобусах мають визначені категорії громадян. У Мукачеві вже декілька років діє програма пільгових перевезень. Безпосередньо нею можуть користуватися всі пільговики, які відповідно до законодавства мають право на безкоштовний проїзд. Це є і учасники бойових дій першого чергу, особи з інвалідністю першої та другої групи, пенсіонери також мають право, учасники бойових дій в Афганістані, це чорнобильці мають право. Тобто всі пільговики, які відповідно до законодавства України встановлено право на безкоштовний переїзд. Щоденно близько 50% пасажирів, які користуються громадським транспортом у місті, мають право на безкоштовний проїзд. До цієї категорії належать учасники бойових дій, особи з інвалідністю, пенсіонери та інші пільгові групи населення. Картки Мукачів – це повністю 100% безплатний проїзд по 10 тисяч поїздок на місяць. Це на одного? На одного. Кожний місяць мають такі льготи. Посвідчення, ветеран, це учасник, різні посвідчення. Протягом 7 місяців цього року відшкодовано витрати за автомобільне перевезення транспортом на автобусних маршрутах загального користування у межах Мукачівської територіальної громади у сумі 9 мільйонів 420 тисяч 395 гривень. А послугами програми скористалося понад 700 тисяч пільговиків, каже Людмила Бандурчак. Місто Мукачево не якось не регламентує якісь кількість поїздок чи встановлює якісь критерії. Тобто в нас всі без виключення, котрі мають право на пільги, вони користуються або карткою Мукачівця, де вже ця пільга налаштована, або на внутрішніх таких рейсах, де приватні підприємці обслуговують ці проїзди, то вони показують безпосередньо документ, яким встановлено їм цю пільгу. Для того, щоб скористатися послугою пільгових перевезень, громадяни мають мати при собі посвідчення, яке підтверджує їхній статус. Ти на пригороді можеш їздити? Всюди можеш їздити. Пенсіонер. Ми пенсіонери, у нас є пенсійне посвідчення, ми не плачемо. В управлінні соціального захисту населення зазначають, з початку року на пільгові перевезення пасажирів міським та залізничним транспортом у Мукачеві вже виділено понад 10 мільйонів гривень.